Заколот Пригожина і ще більше поглибив розкол у військовій системі національної безпеки Росії. Про це йдеться у заяві британської розвідки. Там звернули увагу на те, що після невдалого повстання вагнерівців генерали Юнус Бек, Євкуров і Сергій Суровікін не з'являються на публіці. Останній може бути під підозрою через давні зв'язки із вагнерами. Британці називають його одним із найбільш авторитетних офіцерів у російській армії. Тож будь-які кроки проти нього можуть викликати серйозні внутрішні суперечки. Відомо, що Суровікіна уже допитували ФСБ, і Євкуров був зафільмований на плівку під час розмови з Пригожиним під час захоплення групою Ростова на Дону.